Медіа-скандал на Буковині. У Сторожинці голову районної державної адміністрації звинувачують у неетичному ставленні до журналістів. Сторожинецька РДА дала вказівку правоохоронцям і податківцям перевірити сайт «Сторожинець.Інфо», журналіст якого днями застукав голову РДА в робочий час у Колибі. Колектив медіапорталу просить про захист від тиску влади. У Німеччині муніципалітети платять журналістам за їхні розслідування. Кожне критичне зауваження для чиновника – це нові можливості владі стати кращою. До цього прагне і буковинське керівництво. Сказали, що є, наприклад, черги там при отриманні субсидій. Я подивився на сайті, або, наприклад, там прямий ефір зателефонувала, що там така жіночка не отримує допомогу. На другий же день вияснили питання, розібралися, це є конструктивна критика, вона допомагає владі. Але поки що на словах. Про це заявляють громадські активісти, а також журналісти медіапорталу «Сторожинець.Інфо». Вони кажуть, влада чинить тиск на ресурс. А все через публікацію відео, на якому видно, що голова Сторожинецької РДА Ярослав Бартош під час навчань був не на полігоні, а в місцевій Колибі. У відповідь на цей закид Бартош відповідає. У голови адміністрації нема такого поняття, як робочий час. Це по-перше. По-друге, голова адміністрації може свою роботу починати в 6 ранку і закінчити в 6 ранку. Це по-друге. По-третє, кожна людина фізіологічно потребує споживати їжу. Проте під час зйомок того самого відео розмова чиновника і журналіста була не надто етичною, що й стало приводом для створення робочої групи, яка проводитиме перевірку діяльності Ярослава Бартоша. Ярослав Михайлович допустив правопорушення в плані порушення етики поведінки державного службовця і сподіваюся, я кажу, що буде відповідне дисциплінарні висновки обласної державної адміністрації. Коли емоції стихли, журналіст і чиновник сіли за стіл переговорів. Особисто зустрівся з паном Чеботарем, я приніс вибачення за емоцію і вважаю інцидент вичерпаним. І щоб у майбутньому полегшити співпрацю преси і влади, ОДА запровадила конкурс на посаду начальника департаменту суспільних комунікацій. Нам потрібна людина, яка дійсно гідно могла б, як так кажуть, представляти і органи влади, і могла б, скажімо так, комунікувати з журналістським, з громадським середовищем. Проте невирішеним залишилося питання, де межа роботи журналіста та відповідальності державного службовця. Громадські активісти нині незадоволені методами і принципами роботи чинної влади. Вони зараз розказують, які вони герої, знаходячись у владних кріслах. А ще півтора року назад вони кричали «Долой владу», а зараз поступають так же, як і ця, ну, та минула злочинна в лапках влади. Але порівнюючи з ними, вона не така вже й злочинна. Працюватиме робоча група до 30 червня. Саме тоді і дадуть оцінці діям посадовця. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.